Двоповерхова будівля з парковкою взамін на нові вікна та два музичні класи. Така ціна питання ділянки в центрі міста. 57 квадратних метрів двору музичного закладу з 2015 року здається в оренду приватній фірмі. Вона зобов'язалася реконструювати занедбане складське приміщення і будівлю школи. Та відновлення переросло у повноцінне будівництво, принаймні так стверджують працівники закладу. Коли я прийшла в понеділок в клас і побачила той котлован, розумієте, парковка на три машини, і той котлован, і в мене під стінку класа підриту геть. Вона буде підрита під саме будівлю, бо має це бути і зелена. Виникли питання. Коли ж взялися за документи, то виявилось, висновку комісії з архітектури та культурної спадщини немає, плюс порушуються і державні будівельні норми. Відповідно до них, відстань від межі території школи до парковки має бути як мінімум 15 метрів. У проєкті ж зазначено вдвічі менше. Згідно того проєкту, який був поданий міською радою, згідно якого ми отримали місто будівні умови і декларацію бюджетів, воно згідно цього робиться. Ні шаг вліво, ні шаг вправо. Та міська влада не може зрозуміти зміни настрою викладачів. Адже коли укладався договір між школою та інвестором, всі питання обговорювали з колективом. Школа втрачає якісь приміщення? Ні, не втрачає. Вона краще приміщення отримує. Вона отримує відремонтований клас, вона отримує відремонтоване вікна, нормальний дворик. В чому є питання? Більшість колективу навпаки підтримує цю ініціативу, і оцей фарс, коли, на жаль, думку колективу ніхто не хоче вислухати. І справді, майже за годину зустрічі говорили усі, крім викладачів. Тут тобі і правий сектор, і Рада Майдану, і громадські активісти, які ще рік тому виступали на боці забудовників, а не громади. Коли ж таки працівникам музичної школи дали слово, то вималювалася зовсім інша картина. Запитайтеся, чиї це були сараї? Запитайтеся. Запитайтеся це. Ні, це були сараї, коли були в приватній, використовували викладачі музичної школи. І ви знаєте, які? І ось коли ці сараї порушили собственність, яка не належала їм, а музичній школі, тоді почалась війна така. Мені, як викладачу, який працює на першому поверсі, мені цікаво. Я заінтересована в тому, щоб у дворі було чисто, красиво. Стоянку я бачити не буду. У будь-якому разі на будівництво у дворі музичної школи чекає перевірка. Якщо ж порушення будівельних норм таки виявлять, декларацію на будівництво скасують. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.